У Чернівцях на вулиці Карбулицького створюють модульне містечко на території площею 1,5 гектара. Жити тут зможе приблизно 300 людей. Створити модульне містечко допомогли партнери з Чехії та Німеччини. Це проєкт модульного містечка, і тут зараз ми працюємо по двом напрямкам. Перший – це спільно з Європейським Союзом та урядом Німеччини втілюємо в життя модульне містечко на 8 модулів і житлових і один адмінкорпус, а також нам по іншому проєкту допомагає чеський уряд, який привіз вже 13 з 15 модулів для того, щоб теж можна було облаштувати житло для внутрішньопереміщених осіб. Це буде на скільки розраховано людей? Ну, перший проєкт передбачає заселення 225 осіб, а другий проєкт передбачає розселення близько 60 осіб. На будівельному майданчику активно монтують модульні будиночки. Один із них готовий уже на 90%. У нас по планах десь за 3 неділі монтувати одну будівлю під ключ. Це сам будиночок чи вже повністю з облаштуванням? З облаштуванням, так. Перший будиночок вже готовий на скільки відсотків? Коли туди можна буде заселятися? Ось буквально завтра, я думаю, тому що треба просто повиносити лишнє там, він готовий вже. Другий будиночок теж наскільки вже готовий? Другий будиночок після Нового року через десь неділю буде також готовий, зданий. У вас тут скоро може бути новосілля, так? Так. В два будиночки можна буде заїжджати. Це роботи складні, нескладні, швидкі? Швидкі, нескладні. За модульною технологією все швидко робиться. Це не те будівництво, яке треба. Кирпичі, цемент. Бистро поставили, змонтували, все. Вони є енергощадливі, тобто там тепло буде? Так, там дуже тепло, він дуже швидко набирає температуру. У міській раді вже є звернення від людей, які готові сюди переїхати.